За 5 хвилин вилітає конвеєр. Бодались троє суток. Ну, 3 дні ми ходили в наступлення по етапу. М'яса тут більше, техніки більше, ярта. Стараються закидати градами і мінами, і рогатками. Мінометчики дуже молодці працюють. Росіяни не сподіваються там досягнути якихось значних успіхів. Але їм дуже треба зірвати наш наступ на півдні. Просто клондайк зброї. Тут зброя. За зброю ми дякуємо, за всі інші біди будемо карати. Ми прорвали, ми взяли, ми освободили. Вместе с началом наступления в ВСУ на линии фронта в войне России с Украиной опять стало горячо. Это Донбасс Реалии. В этот раз мы покажем освобожденную украинскую территорию. Поговорим с теми, кто принимал участие в штурмах, и узнаем, почему российская армия снова пытается наступать. Украинские танки въезжают на тот момент в оккупированное российской армией село Урожайное в Донецкой области. Идет штурм. Бодались трое суток. Ну, 3 дня мы ходили в наступление по этапу. Первый этап был выбить противника с позиции. Они находились возле посадок, в посадках. Мы их выбили. Второй этап уже противник занял оборону. Вы знаете, за какое село говорю. Вот, в селе, ну, то есть оборудовал там позиции, огневые точки. Задача была подойти вплотную и разбить противника. Ну, то есть, ну, тут уже, так скажу, на характере бойцов, пехоты, танкистов. Мы подошли вплотную, танк подъезжал 30-50 метров, ну, и разносил их позиции. Боец с позывным «Одесса», как командир роты, шел в атаку на первом танке. Ну, мы, так как командирский экипаж, мы ведем всегда бронегруппу. То есть пехоту ведем, в наступе, на что мы, ну, в себе как уходим. Мы выезжаем, отрабатываем, вот заходит пехота на зачистку. Ну, вот как и тут сейчас происходит. Сказать, что было легко, нелегко. Нелегко было, потому что надо было пробивать маршруты. Вот. Ну, благодаря тоже своим бойцам, всех, кто у меня в подчинении, ну, то есть мы делаем эту отличную, добрую работу. Заминированные поля, дороги, то есть это надо было все время высовываться, смотреть, ну, то есть наблюдать, вести механика, чтобы мы не подорвались. При этом велся по нам интенсивный огонь, ну, то есть как бы немного потеешь. Вот. Ну, слава Богу, все обошлось. Мы прорвали, мы взяли, мы освободили. Для танкистов это не первые штурмы. Они уже шли вперед на юге, в Херсонской области. Там те же поля и лесопосадки, но направления отличаются. Да, их тут больше. То есть мяса тут больше, техники больше, ярта больше херачить. Вражеская. Складнейше стало? Да. Тут трошки их больше. Ну, в принципе, это и заметно, что их тут больше. То есть в основном. Все направление их войск тут. Все это время сидело на Донецком направлении уже, чисто в обороне, то есть при командировании до пехоты. Я працював на Вугледаре на дачах, вот. Потом вот на Авдею. Вот. И там все время на штурм ходили, мы их. Там и колонны разбивали. Нормально. Немає страху, потому что это как бы экипаж. И ты понимаешь, что если кто-то будет там переживать, ну, в середине машины, то може бути трагедія. А так працювали все добре. Цілі нам, допустимо, показують, ну, допустимо, яка буде там точка, куди треба працювати, звідки треба працювати. Якщо виїжджаєш на точку працювати, і щоб арта там їхня наводиться, ну, 7 хвилин, то можна за 5 хвилин вилітає конвеєр. Конвейер – це скільки? 28 штук. Во время продвижения украинских вооруженных сил на юге Донецкой области одну из ключевых ролей играют танки. Именно они – это та часть вооруженных сил, которая
пробивает длительную оборону оккупационных войск и помогает продвигаться пехоте. Если оно прилетит, то оно прилетит, как я так говорю. А всегда настроенный на працю, чтобы хорошо отработать, а там как оно будет. На кадрах штурма видно, танк вплотную подошел к окопу и в него попадают из РПГ. Еще один выстрел либо уходит мимо, либо не срабатывает. Ворвались в село, дали прикурить противнику. Ну это война. Танчик немного подбили, но слава богу все живы и здоровы. Сейчас все нормально, сейчас вытянут танчик, все будет хорошо. Поврежденные машины пытаются эвакуировать спецтехникой, которую как раз готовят к выезду. Потому что наша, ее надо и вытягивать, эвакуировать, ремонтуется и подальше идет в бой. Если есть там минимальное ушкоджение, то она ремонтуется. Если бы трошки, конечно, сиденья были, как в Опеле якогось, то было бы вообще здорово. Вы же с поля боя вы прямо эвакуируете технику? По-разному. Ну, под артою, чи плюс-минус спокойно? Ну, если успели проскочить орду, значит не под ордой. Не успели, то под минами. Минометчики тоже молодцы, работают. Бойові дії раніше. Танки едва ли не главная цель на поле боя. Как видно на кадрах, снятых с российской стороны, на танке охотится артиллерия, противотанкисты, баражирующие боеприпасы. В машину Владиславу такой прилетел еще в Херсонской области. Орки передали, что экипаж там загинул, танк сгорел. Мы вылезли, потушили танк. Все добре, так что хай не надеются. Вы погасили и поехали далі? Погасили, все, пока трошки втихомирили, там забрали машину, відігнали, машина далі працювала, просто відбило там динамозащиту. Ну, зверху якби погоріло трохи, ну, потушили цим огнетушителем. Но главная угроза, считают танкисты, это мины. Есть трал, но его в наступлении используют не всегда. Понимаете, трал такой момент, что если он опускает, танк теряет маневренность. Поэтому перекрестились, ну и наобум, повезет, не повезет. Ну, нам повезло. Мина такая штука, вот особенно после дождей это все, ее могут замыть, там, прикопать ее, ну такое дело. Вот, ланцет, он как бы тоже неприятная штука, но, слава богу, Бог отводил. Эти разрушенные дома – окраина села Времевка. Здесь проходила линия фронта, поэтому у нее и было соответствующее название – Времевский выступ. Среди полной разрухи лежат чьи-то останки. Тут прямо біля спаленої машини лежить два тіла, навіть вже не тіла, а скелети. Їх ніхто не витягав, тож найімовірніше, саме ця частина дороги була або сірою зоною, або непідконтрольною, тому що в такому стані тіла лежать тут вже дуже давно. І що важливо, ми не можемо побачити якихось знаків розрізнення, чи це військові, чи це цивільні. Очевидь, військові, бо гумові чоботи, але і місцеві теж можуть через непогоду таким користуватись. На этой улице жил Виктор. Его дом разбили, и он переехал на несколько сотен метров, глубже в тыл. Ой, я жив ось по цій вулиці. Це була нульова лінія. Ага. Це там отак земля ходила і отак ходила. А потім, ну, жінка доглядала бабулю. Перейшов сюди, тобто ми зараз живемо разом. Ну, тепер буде тихше. Ну, тихше. Слава Богу, зараз оце
там стріляють, а звідтіля ні, нема. Прямо у дома Віктору вместе с женой пришлось похоронить тещу еще осенью. Она умерла от инсульта. Ей было 92 года. Не было куда вывезти ее? Справа в том, что там на кладовище казалось, что заминировано. Тому хотели там в городе поховать. Дуже стреляли. И вот... Ховалися отут, вирили. Ну, будемо перезаховувати. Немного южнее по разбитой дороге село Нескучное, которое еще не так давно было оккупировано российскими войсками. Це музей. А музей кого? Немировича Данченка. Ну, бачите, це теж якась штука видно до нього. Ну, це їхні експонати, да, музейні. Я так розумію, що ніхто його не евакуйовував. Та там кажуть, що вони його ще й трошки замордерили. Не трошки, вони, якщо б це було під ними, то ясно, що вони за цей рік, як то кажуть, винесли, що могли там. Окрім музею, тут цілий комплекс будівель багатоповерхових, які часто використовуються військовими для розміщення особового складу. Враховуючи, що воно це колишня лінія розмежування, вже насправді територія, на якій знаходилися російські військові, і що це був початковий рубіж наступу, немає впевненості, що тут хтось пройшовся по цим будівлям, перевірив їх на вибухівку, на розтяжки, і тому не радять військові сходити з твердих стежок. В принципі, навіть на них є окремі міни. Во время наступления зона ответственности морпехов была на правом берегу реки Мокрые Ялы. Украинские военные освободили село Нескучное, Сторожевое и Макаровка. Это более 6 километров вглубь оккупированной ранее территории. Это все еще разведка боя. Поки що говорити про те, що цей процес він закінчився, не можна, тому що процес це може закінчитися тоді, коли розпочнуться вже відповідні заходи щодо Старомлинівки. Тому що Старомлинівка – це не тільки локальний там такий транспортний вузол, а це ще фактично вже перший опорний пункт, такий досить серйозний, в другій лінії оборони ворога. На лівому берегу ВСУ теж продвинулись і освободили Благодатне. Там побував кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір. Ситуація в Благодатному все ще непростая. Стараються закидати градами, і мінами, і рогатками. Все одно небезпечно там знаходитися. В самом селі цілих домів нет, но по словам воєнних, здесь є несколько місцевих жителів, які не хочуть уїжджати. Це була дуже складна операція, тому що ворог був дуже добре укріплений. Була підготовлена інфраструктура під оборонні дії противника. Тут просто клондайк зброї. Тут зброя. За зброю ми дякуємо, за всі інші біди будемо карати. Я вперше стикаюся з такою кількістю території, яку треба зачищати настільки важко. В освобожденном селе также много тел российских военных. Это здание штурмовал замкомандира бригады совместно со своими бойцами. То, что это здание взято под наш контроль, это его заслуга и заслуга этих бойцов. К сожалению, были погибшие. Но, а к счастью, не только с нашей стороны, но и с российской. Оказывали упорное сопротивление.
сдаваться не желали. Одновременно с атаками на юге Донецкой области ВСУ наступают на запорожском направлении южнее Орехова. Тут темп продвижения украинских войск снизился по сравнению с предыдущими днями, заявляют в Институте изучения войны. Якщо брати саме зону відповідальності 65-ї бригади, наприклад, прямо напроти самого Оріхова, там є незначні просування, там дуже важко, тому що велика відкрита місцевість, там дуже щільна вибудована оборона, відповідно, потрошечку, але просуваємося такими нелегкими зусиллями. Якщо брати П'ятихатки, Лобкове, ми бачимо там просування, ми бачимо там прорив певної оборони, там дуже важкі бої, особливо в П'ятихатках. Русня заявляє, нібито вона її відбила, зараз вони вже називають сірою зоною, знову ж таки, самі придумують, самі там відбивають, забирають і тому подібне. Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади ядро ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. П'ятихатки вже звільнено, але зараз відбуваються відповідні дії в напрямку Васильівки, а також в напрямку Роботино. Це важливі проміжні населені пункти, які необхідно звільнити для подальшого просування. Особливо Васильівку. Тому що Васильівка є взагалі однією з вершин великого російського трикутника оборони. Васильівка, Токмак, Мелітополь, де сконцентровано найбільший потенціал росіян щодо оборони. В то же время армия РФ значительно активизировалась на Лиманском участке фронта, сообщает в украинском Минобороны, это уже Луганская область. Бои обострились в районе населенного пункта Діброва и в Серебрянском лесничестве, на юго-западе от оккупированной Кременной. У Русні є локальні, невеликі просування. Це просування в межах якихось позицій, спостережних пунктів, невеликої ділянки. А я нагадаю, що там бої йдуть за кожен сантиметр землі. І найтяжчий напрямок, найтяжчий відтинок кремінного напрямку – це якраз кремінні ліси, Серебрянське лісництво. Там постійно йдуть бої. Останнім часом ворог дійсно активізував артилерію. Вони постійно обстрілюють, вони постійно роблять оцей тиск артилерійський. Так, вони десь локально намагаються просуватися, але це, ну, на жаль, ми вже так говоримо, щоденна, буденна ситуація. Там йдуть важкі бої, в лісництві Русня намагається якимись малими групами кожен раз, кожен день прощупувати, як вони це роблять, шукаючи якісь слабкі місця в обороні. Це було цілком очікувано. Те, що наразі відбувається на Луганщині, це спроба, насправді треба розуміти, що росіяни не сподіваються там досягнути якихось значних успіхів. Але їм дуже треба зірвати наш наступ на півдні. Ну, а який кращий спосіб зірвати наступ ворога? Це змусити ворога відтягнути свої сили кудись на іншу ділянку. От саме це і відбувається. Ну, власне, нагадаю навіть таку аналогію. Якщо ви звернули увагу, перед самим початком нашого великого наступу розгорнулись якісь, скажімо так, дивні події на Білгородщині. От, за участю російських добровольців почали, скажімо так, бойові дії нібито і без активної участі ЗСУ, тільки силами російських добровольців, але за дивним збігом от саме перед початком нашого великого наступу. Абсолютно зрозуміло, що це ми туди відтягували росіян від лінії фронту. От наразі вони намагаються зробити абсолютно те саме. По даним проекта Deep State, окупаційні війська сосредоточили сили в районі Мар'їнки і Авдіївки і в очередной раз пытаются захватить эти населенные пункты. ВСУ, в свою очередь, не только отбивают эти атаки, но и контратакуют. Но главные усилия, несмотря на действия оккупационных войск, сосредоточены на юге. Наше командование явно пішло шляхом не намагатись оці три лінії оборони десь в одному місці прорвати. А зараз іде такий поступовий методичний розбір першої лінії оборони. Тобто перша лінія оборони просто поступово знищується на досить широкій ділянці фронту. Фактично можна сказати, що на всьому Запоріжжі аж до Донеччини.
І після цього, відповідно, буде вихід до другої лінії оборони, так само не в одній точці, а достатньо по широкому фронту. Мабуть, що в цих умовах, в яких ми наступаємо, це єдина можлива взагалі стратегія. Всі аналітики сходяться на тому, що строїть любые прогнози на цьому етапі активних дій, як української, так і російської сторони, невозможно. Дальнейшее развитие ситуации целиком и полностью зависит от людей в окопах. Мы діємо в ситуации, когда в небе перевага у ворога приблизно в 10 плюс разів. От по артилерії у ворога кількісна перевага в 3-5 разів і по стволах, і особливо по снарядам. По бронетехніці приблизно паритет, єдина перевага – це по особовому складу. От і от в таких умовах ми наступаємо, і в таких умовах ми наступаємо на підготовлену заздалегідь. У росіян було приблизно 8-9 місяців на підготовку, щоб до відбуття цього нашого наступу. От заздалегідь підготовлена, трьохлінійна лінія оборони, три лінії, між ними лінії мінних полів. Я гадаю, що прогноз стане можливим, коли ми вийдемо до другої лінії. Тоді більш-менш стане зрозуміло, власне, що в них лишилось від резервів, які втрати вони понесли, і чи все ж таки станеться в них паніка і хаос, чи вони будуть так само організовано триматися на другій, третій лінії, як наразі тримаються на першій. Селфі. Наша земля, ну як нам не вдасться? Ну, по-любому удастся. Но мы на своей земле. Мы мотивированы больше. Мы, ну, за нами вся страна. За нами родные, близкие. Ну, то есть, как это не удастся? Неважно. Мы все равно зайдем, мы прорвемся. Чего бы нам этого не стоило. Вот. У нас в нашей роте, ну, то есть, такой девиз. Либо победа, либо смерть. Українська армія систематично б'є по російським тилам на окупованій території, від складу з боєприпасами до мостів на адміністративній границі з анексованим Кримом, щоб повлиять на можливість окупаційних сил оборонятися. Як вважають воєнні аналітики, українське командування все ще не використовувало більшу частину ресурсів для наступлення. Це були Донбас Реалії, мене звати Роман Погулич, увидимося.